3 липня в ефірі новини на відкритому у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Чергова російська атака по Дніпру. Зранку окупанти спрямували на наше місто ракети та безпілотники. Внаслідок обстрілу 4 людей загинули, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Постраждали щонайменше 34, серед них 14-річна дівчинка, двоє у важкому стані. Доправлений до нашої лікарні чоловік, в якого відірвана ліва кінцівка на рівні коліна. Він вже взятий в операційну. Права нога пошкоджена, але ми будемо робити все можливе, щоб її зберегти. Чоловіку 60 років. За інформацією обласної військової адміністрації, у місті сталося кілька пожеж. Також є руйнування, зокрема, торговельного центру, магазинів, зупинок. Жителі знаходять уламки просто посеред вулиці. Пролунало, певно, 3-4 взриви. Я впав на підлогу, закрився і після чого вже майже попрощався з життям і сказав дружині, що я тебе люблю, все, бувай. На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами. Від ворожої атаки пошкоджені й заклади освіти, повідомляють у мерії. У дитячих садках номер 105 та 197, а також ліцей 120 та гімназії 89 тріснуло кілька вікон і понівечило рами. До уваги пасажирів, внаслідок російської ранкової атаки по Дніпру у місті тимчасово зміниться робота електротранспорту, інформують у мерії. Трамвай номер 11 курсуватиме до вулиці Енергетичної. Тролейбуси А та Б їхатимуть через проспект Олександра Поля, а маршрут номер 19 – до площі Космічної. Також через перекриття проїжджої частини по вулиці Макарова зміниться і рух автобусів, інформують у мерії. Актуальний розклад ви зараз бачите на своїх екранах. 4 липня у Дніпрі оголосили траур за загиблими внаслідок російської атаки по місту 3 числа. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив мер Борис Філатов. Вранці на Дніпропетровщині наші захисники знищили 5 ракет та стільки ж безпілотників, зокрема розвідники та шахеди, інформують в обласній військовій адміністрації. Ворог не припиняв атакувати Нікопольщину. Зранку вгатили по райцентру та Марганецькій громаді, влучили артснарядами та безпілотниками, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Внаслідок обстрілу виникла пожежа у будинку. Росіяни пошкодили також ще 6 осель, гараж і лінію електропередач. Вони захищають наше небо від російського брухту, знищують ворожу авіацію, ракети, безпілотники, рятують життя мільйонів, зберігають міста, селища, інфраструктуру. 3 липня Україна відзначає День зенітних ракетних військ повітряних сил ЗСУ. Наших оборонців привітав і президент Володимир Зеленський. Дякую за професіоналізм і влучність, які дають нашій державі необхідний захист. Робимо все, щоб ви мали ще більше інструментів для боротьби з російським терором. Пожежа, яка забрала життя у Новокодацькому районі Дніпра на вулиці Морської піхоти, під час гасіння полум'я надзвичайники знайшли тіло 86-річного чоловіка, інформують в управлінні ДСНС області. Займання сталося на 2-му поверсі будинку, там горіли речі. Вогонь загасили менш ніж за півгодини. Сів в авто і навтьоки. У Дніпрі затримали зловмисника. За інформацією управління Нацполіції області, 32-річний підозрюваний викрав легковик з СТО в індустріальному районі. Працівники одразу повідомили про це правоохоронцям. Чоловіка затримали на виїзді з міста. Виявилося, що раніше він вже був судимий. Триває слідство. Понад 41 гектар. Стільки за останню добу на Дніпропетровщині знищив вогонь. Про це повідомляють в управлінні ДСНС області. І додають, 7 разів горіло сміття, 2 сільгоспугіддя та 41 трава. Надзвичайники нагадують, на території району діє надзвичайна пожежна небезпека. І закликають населення не підпалювати рослинність та непотріб. Усе почалося з однієї пісні, а далі все так закрутилося, що виконавці і самі не знають, як стали реабілітувати українців музикою. До свого 5-річчя у Дніпрі виступив перший волонтерський хор міста. Лунали патріотичні пісні та оплески. Детальніше дивіться у сюжеті.
На сцені перший волонтерський хор Дніпра. Зараз розпочнеться один із десятків їхніх виступів. Та насправді він особливий, кажуть виконавці, бо цього разу відзначають 5-річчя створення колективу. Зал же зустрічає їх оплесками. Концерт розпочинають маршем нової української армії. Пісня для виконавців символічна, бо саме з неї все і зародилося. Мабуть, сьогодні саме такий гарний день, тому що це, так сказати, підсумок 5-річної нашої роботи. Тому що коли 5 років ми починали співати, то ми взагалі думали, що одноразово тільки прийшли, заспівали одну пісню і пішли. Та сталося не так, як гадалося. Далі пішли інші пісні, якими хористи зараз тішать українців. Серед них і «Червона калина». Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. І про війну та найрідніших. Яку волонтери нині вважають своїм гімном. Насправді доля звела докупи ще задовго до виступів. Усі виконавці – люди різних професій, зокрема викладачі та журналісти. Але вони познайомилися, бо були ще й волонтерами. Допомагали кожен у своєму напрямку, розповідають шанувальники. Хтось займається пораненими, хтось ліками, хтось з пошуками пропавших безвісти. Як продовження своєї діяльності вони ще й співають, приносять радість. Ну, композиції мені всі подобаються. До вторгнення зі своїми композиціями волонтери їздили на передову. Зараз діяльність трохи змінилася. Ми їздили і в зону АТО, як раніше називалась, Волнабаху, Карлівку, Підщастя. Їздили на полігони до хлопців. Зараз ми не можемо їздити, на жаль, кудись далеко, але ми підтримуємо хлопців, які лежать в лікарнях. Слухачі кажуть, із цим хором знайомі давно. Цінують те, що вони роблять все за покликом душі. Сьогодні пісня нашого волонтерського хору «В строю» разом з нашими бійцями. Виступають неодноразово, дуже вдячні. Це теж праця, це теж переживання, це все проводиться і проводиться через себе. Пропускається кожна пісня. Репертуар знаємо, підспівуємо, коли треба. Це їм допомагає, мабуть, і допомагає їм, і нам всім, всій Україні допомагає. Та не лише іншим, а й собі, розповідають волонтери, допомагають такими виступами. Я чула, що люди кажуть, що це їм дуже потрібно, але я скажу вам відверто, це і нам дуже потрібно. Це дуже потрібно для самих волонтерів, тому що ми виснажуємося. Ми дуже багато енергії витрачаємо не на себе. І цей спів, він ніби повертає нас. У хорі додають, на те, що стільки людей зможе вирватися на концерт у такі тяжкі дні для Дніпра, який страждає через російські обстріли, навіть не сподівалися. Та кажуть, значить для слухачів це не стільки ж важливо, як і для самих волонтерів. Арнаут, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе!